19 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман підсумки». 1 грудня 1373 день анексії Криму. У студії Ескендер Маматов. У цьому випуску дізнавайтеся про таке. Латиноамериканський карнавал. У конфлікт ГПУ, НАБУ і СБУ втрутився президент. Гаага розгляне питання Криму, але після ратифікації Римського статуту. Незгодні із режимом. У Москві влаштували одиночні пікети на підтримку кримських політв'язнів. Без права на освіту. Окупанти не дозволяють українським бранцям Кремля здобувати вищу освіту. Ні дня без корупційного скандалу. Лише вчора генпрокурор та очільники НАБУ і САП начебто порозумілися зі справою про хабарництво. Як нині скандал розгорівся із новою силою. У ситуацію втрутився навіть президент. Подробиці далі в сюжеті. Генеральна прокуратура оприлюднила свою версію спецоперації НАБУ. У відомстві стверджує, що заступник голови міграційної служби Діна Пімахова неодноразово відмовляла детективу НАБУ під прикриттям у прийнятті незаконних рішень. Сама ж Пімахова ще наприкінці вересня звернулася до СБУ із заявою про спроби її підкупити. На підтвердження своєї версії у Генпрокуратурі оприлюднили відео, на якому видно, як двоє людей у ресторані домовляються про оформлення документів для іноземців. Ну, это такое. В общем, смотри, я посоветовалась. Ты тогда предлагал по первому 30. По новой ситуации это остается в силе? Да. Значит, тогда не засоряем особый эфир, мы друг друга услышали. Ба більше, у ГПУ заявили, що НАБУ лише створює видимість ефективної роботи, а агенти відомства, що фігурують у справі, зокрема Катерина Сікорська, живуть на широку ногу. Привертає окрему увагу і приватне життя агента НАБУ Катерини Сікорської. Її та близьким членам її родини на правах власності належать 3 приватні будинки в елітному селищі Козин, престижні автомобілі Мазераті, Лексус та 2 Порше Каєн, придбані останнім часом. Іншому ж агенту НАБУ Сергію Тітенкову учора повідомили про підозру за 2 статтями – давання хабара та провокація хабара, заявили в ГПУ. У НАБУ із відповіддю не забарилися. Артем Ситник, керівник відомства, скликав терміновий брифінг і перед пресою звинуватив СБУ у зриві усіх спецоперацій його відомства. Зірвати всі операції, які здійснюються підрозділом офіцерів під прикриття Національного антикорупційного бюро України. І саме це було головною метою проникнення в конспіративні приміщення антикорупційного бюро. Ця мета також досягнута. Операції, на жаль, припинені, і це навіть з точки зору моралі роботи антикорупційних органів є просто аморальним. Також Артем Ситник повідомив, що детективи НАБУ проведуть своє розслідування щодо дій працівників СБУ, які проводили обшуки у 2 корпоративних приміщеннях НАБУ та конспіративних квартирах агентів в рамках розслідування справи про корупцію у міграційній службі. Усі матеріали Ситник обіцяє передати Луценку. Ми самі проводимо службове розслідування того, що відбулося, і бачимо, які порушення були допущені при цих обшуках. Щоб не було там чергових заяв, що ми там мстимося, ми направимо ці матеріали до Генеральної інспекції Генеральної прокуратури України для того, щоб цим всім діям була надана правова оцінка. У СБУ поки ці заяви не коментують. Та у корупційний скандал втрутився навіть президент. Петро Порошенко заявив, що з'ясування між СБУ, ГПУ та НАБУ нагадують йому латиноамериканський карнавал. Не можна, щоб жоден правоохоронний орган залучався до політичної діяльності. Суспільство воліє війни з корупцією та іншими видами злочинності, а не війни компроматів. І я, як президент, точно разом з суспільством. Здорове суперництво, цивілізовану конкуренцію, чесне змагання вітатимуть і президент, і суспільство. А от конфлікти, сварки, інтриги та ворожнеча є абсолютно неприйнятними і йде на користь виключно спільному ворогу – злочинності і корупції. Як відомо, скандал між структурами розгорівся після того, як СБУ затримала детектива НАБУ при спробі передачі хабара першій заступниці голови міграційної служби Діні Пімаховій. $15 тисяч чиновниці передали нібито за легалізацію кількох іноземних громадян. У НАБУ пройшли обшуки агентів, а Пімахова спростувала вимагання хабара і натомість написала заяву до СБУ. Ріана Алієва, Заман, АТР.
Бюджет 2018 – бюджет пріоритетів людських потреб. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, зростання економіки наступного року становитиме 3%, інфляція – 9%. Пріоритети держбюджету на наступний рік – це оборона, будівництво та реконструкція доріг. На оборону урядовці заклали 165 мільярдів гривень, на дороги має піти 44 мільярди. На парламенті головний кошторис країни розглядатиметься наступного четверга. Цей документ базується на абсолютно реалістичних показниках зростання національної економіки. Чи не вперше ми заздалегідь підготували і проєкт бюджету, внесли його в парламент. І я глибоко переконаний в тому, що треба перестати давати якісь подарунки в лапках у вигляді бюджету, який приймається там в останній день поточного року, як його називали під ялинку. І відсьогодні в Україні зростає прожитковий мінімум до 1762 гривні. Це для працездатних осіб, а для осіб, які втратили працездатність, ця сума становитиме 1373 гривні. Відповідно, зростатимуть і усі соціальні допомоги, які прив'язані до прожиткового мінімуму. Наприклад, максимальна допомога одиноким матерям для дітей до 6 років становитиме 1492 гривні. А ось розмір мінімальної допомоги у зв'язку з вагітністю і пологами зросте на 19 гривень і становитиме щонайменше 440 гривень. При цьому мінімальна зарплатня залишатиметься на рівні 3200 гривень. Суд у Гаазі зможе розглянути питання анексії Криму після ухвалення необхідної поправки до Римського статуту. Про це заявив офіційний представник Міжнародного кримінального суду Фаді Ель-Абдалла. Цю поправку обговорять на Асамблеї держав, які визнають Римський статут. Вона відбудеться у Нью-Йорку з 4 по 14 грудня. Нині триває дискусія, чи голосуватимуть поправку цього року. Поправка стосується злочинів агресії, коли одна держава нападає на іншу суверенну державу, зокрема анексує частину її території. Україна поки що не ратифікувала Римський статут Гаазького суду. Для цього потрібно внести зміни до Конституції. Кримсько-татарська автономія має бути національною. Про це сьогодні заявив перший президент незалежної України Леонід Кравчук. Він зазначив, що територіальна автономія не дала результатів. Він підтримує ідею про створення національної кримсько-татарської автономії. Робоча підгрупа Конституційної комісії завершила підготовку змін і доповнень у 10-й розділ Конституції Автономної Республіки Крим. І його мають розглянути у грудні цього року. Я підтримую ідеологію, що кримсько-татарська автономія має бути національною. Там є корінний народ, це кримські татари. І вони мають мати свою автономію, національну. До цього в нас автономія була територіальна, вона не дала результатів, як бачимо. Там українці, кримські татари, зараз вони в єдності проти російської окупації Криму. І я думаю, що нам потрібно використати світ, нас зрозуміє і переконаний підтримує. Адвокати українця Володимира Балуха знову намагаються змінити йому запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт. Засідання підконтрольного Кремлю Роздольницького райсуду Криму вже розпочалося. ФСБ затримала Балуха рівно рік тому, і відтоді він сидить у СІЗО. Силовики нібито знайшли в його будинку 90 патронів і кілька тротилових шашок. Після анексії Криму Росією кримський фермер Володимир Балух розмістив на стіні свого будинку табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні» та вивісив прапор України на подвір'ї. Віджія Кашка вбили кримські окупанти. З таким гаслом у Москві відбулася щомісячна акція «День політзека» російської ініціативи «Стратегія 30». Активісти тримали в руках плакати з іменами політв'язнів, яким за свободу слова і совісті російська влада шиє тероризм та екстремізм. Докладніше далі. В Крыму во время очередной облавы была убита Виджия Кашка. Это легенда крымско-татарского мирного сопротивления. Мы соболезнуем крымско-татарскому народу и выражаем уверенность, что преступники, повинные в таких вот злодеяниях, они будут наказаны.
Віра Лаврешина виходить на одиночні пікети «День політзека» щомісяця. На цей раз, крім плакату, жінка тримає кримсько-татарський стяг з чорною стрічкою. Саме такі прапори майорили по всьому півострову 25 листопада, в день, коли Крим прощався з Віджіє Кашка. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи раббил алямин, ар-рахманир-рахим. Малики йаумиддин, ияки нa'буду ва ияки наста'ин. Цього разу до акції долучилися близько десятка учасників російської ініціативи «Стратегія-30». Вони вимагали звільнення російських і кримських політв'язнів та припинення репресій. Главные террористы – это те, кто развязал войну в Украине. Это начиная от Путина до всяких Стрелковых, Плотницких и так далее. Вот они главные экстремисты и террористы. День політзека – це щомісячна акція російських опозиційних активістів, яка відбувається 30-го числа. Реана Алієва, Заман, АТР. Росія продовжує грубо порушувати Європейську конвенцію з прав людини. Країна-агресор відмовляється надавати право на освіту політв'язням. Мова йде про кримських бранців Кремля, яких отримують у тюрмах на материковій частині Росії. Докладніше розкажуть мої колеги. Це минулорічні кадри 4 кримських татар, яким Росія закидає тероризм. Один з них, Нурій Прімов, розповідає, читати за ґратами дозволяють тільки російський карний кодекс або Коран. Якобы есть библиотека в СИЗО. В связи с этим художественная литература не передается. Мы в данный момент столкнулись с полицейским государством, которое, декларируя гражданские права людей, на самом деле не соблюдает их. Нурій Прімову сидіти за ґратами щонайменше ще 2 роки. Навіть у в'язниці він прагне здобути вищу юридичну освіту. Такої ж думки й Олександр Кольченко, ув'язнений Росією на 10 років. Він також з Криму і також, за версією ФСБ, терорист. За законом обидва хлопці мають право дистанційно здобути вищу освіту за ґратами. Таврійський національний університет імені Вернадського готовий взяти на себе усі організаційні моменти. Они выходят на связь с университетом, мы даем им расписание, в какой день какая лекция будет им прочитана. Если им неудобно или им не дают возможность ее в полной мере прослушать, мы им в записанном виде отправляем эту лекцию туда, потом контрольные работы присылаются, потом проводятся практические занятия. Это давно отработанный в современном мире процесс. Росія не поспішає дотримуватися норм міжнародного права. Федеральна служба виконання покарань вже втретє відмовляє керівництву українського вишу. В Таврійському університеті миритися з цим не будуть. Вже звернулися до українського омбудсмена, яка почала листування з російською колегою. Ми звернулися до Тетяни Москалькової, до нашої колеги в Російській Федерації, звернувши увагу на те, що це власне є порушенням прав людини. На що вона відповіла, що вуз не є сертифікований в Російській Федерації, відтак він не може проходити там навчання. Добре, ми звернулися ще раз з питанням про те, а де він може закінчити україністику у Російській Федерації у сертифікованому вузі. Тепер ми чекаємо на відповідь. Крім того, Верховна Рада України вже звернулася з цією проблемою в ОБСЄ, а керівництво Таврійського національного університету готує звернення до ЮНЕСКО та Верховного комісара ООН з прав людини. Им придется уже не с нами полемизировать, им придется полемизировать и вести переписку с международными организациями, а им не ответишь вот такой вот отпиской. Мы больше не желаем продолжать разговор на эту тему. Реана Алієва, Заман, АТР. Вандета чи ні? Поліція проводить слідчі дії щодо вибуху у Нікопольському суду. Напередодні під час засідання чоловік підірвав 2 гранати. Одну кинув у бік клітки, де сиділи 3 підозрюваних у вбивстві його сина. Унаслідок вибуху підривник загинув, згодом у шпиталі помер і один з ймовірних вбивць його сина. Про версії мотиву поліції, а також про стан постраждалих. Далі в сюжеті. Трощені шибки,
стіни у Кіптєві, забиті та заклеєні вікна. Так сьогодні виглядає будівля Нікопольського суду після вибуху. Слідчі дії та експертизи тривають. Поліціянти вже провели обшуки за місцем проживання підривника. Вендетта – це найбільш вірогідний мотив, кажуть правоохоронці. 2 вибухи пролунали під час слухання справи про навмисне вбивство сина підривника. Руслан Тапаєв кинув одну з гранат саме у бік 3 підозрюваних у цій справі. Давайте там поставим его на его место, да. Наверное, все-таки его, ну, месть или не месть, наверное, месть, хотя может быть и реакция на то, как образом наказаны люди, убившие его сына. У будівлі суду, де стався вибух, є рамка металошукач. Однак вона давно несправна. Про це повідомила співробітниця суду, яка також постраждала від вибуху. У неї контузія та черепно-мозкова травма. Немає, оскільки в 2010 році в нас він був поставлений на вході. Однак він пропрацював десь місяць, пошкодився і його ніхто не ремонтує. Оглядів, будь-яких там обшуків металошукачем у нас немає взагалі такого. Будь-з чим кожна особа може прийти до суду. Унаслідок вибуху гранати підривник загинув на місці. Загалом 11 людей дістали поранень. Один з них, підозрюваний у вбивстві сина підривника Руслана Тапаєва, помер у шпиталі. Четверо поранених лікуються амбулаторно. 6 досі у шпиталі. Про їхній стан розповів лікар Нікопольського шпиталю Олександр Саморуков. Состояние с положительной динамикой, в последующем будет оперироваться, но это уже в плановом порядке. 6 пациентов в легкой и средней степени тяжести. Я думаю, сегодня 2 выпишем. За фактом вибуху поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Реана Алієва, Заман, АТР. ЄС урізала фінансову допомогу Україні та Туреччині. У майбутньому Києві дають надію на відновлення фінансування. У той же час Анкарі можуть скоротити підтримку ще більше. Чому? Детальніше у нашому сюжеті. Україна не отримає 600 мільйонів євро від ЄС через невиконані зобов'язання. Про це йдеться в заяві Єврокомісії. Для отримання грошей Україна мала збільшити прозорість менеджменту державних фінансів, запустити реформи державного управління та судів, реформувати енергетичний сектор та покращити бізнес-клімат. Не отримає грошей від ЄС і Туреччина. Євросоюз скорочує фінансову допомогу цій країні на 175 мільйонів євро. Причина – питання членства Туреччини в ЄС було заморожене. Брюссель також може заблокувати ще 3,5 мільярда євро кредитів на різні проекти розвитку у цій країні. Євросоюз вважає, що Туреччина відходить від європейських демократичних стандартів, тому такий режим фінансувати не буде. Україна має терміново запропонувати альтернативу «Північному потоку-2», так вважає словацький експерт з енергетичних питань Карел Хірман. На його думку, Європа чекає пропозицій на випадок, якщо цього газогону не буде. Але українська сторона відмовчується. Хірман каже, якщо Україна у 2020-2021 роках залишиться гравцем на ринку транзиту газу, питання «Північного потоку-2» взагалі зникне з порядку денного. Водночас проти будівництва «Північного потоку-2» виступають у США, оскільки цей газогон підвищить вразливість Європи перед перебоями постачання російського газу та завдасть економічної шкоди Україні. Олена Шустова, Заман, АТР. Родина Трампів уперше запалила вогні на головній ялинці країни у парку перед Білим домом. 3, 2, 1. Церемонія відбулася на галявині Еліпс. Там встановили головну ялинку і 50 дерев, які символізують кожен американський штат. На заході виступив гурт Beach Boys, оркестр МВС та інші виконавці. Після церемонії розпочалося свято миру. Його відзначають протягом місяця, аби зміцнити дух єдності між представниками різних етнічних і релігійних груп у США. Традицію запалення ялинки розпочав 30-й президент США Кальвін Кулідж у 1923 році. Наразі це всі новини. Дивіться «Заман» підсумки кримсько-татарської Шавкетом Наматулаєвим менш ніж за годину. Будьте з нами.